Шановні колеги, ми вислухали докладний і відвертий звіт коаліційного уряду Арсенія Яценюка, з якого кожна чесна мисляча людина може зробити свій висновок. Цілком очевидно, що діючий Кабінет міністрів втримав соціально-економічну ситуацію в умовах післяреволюційного хаосу та російської агресії, організував першу лінію оборони на Донбасі, забезпечив енергонезалежність, а потім запустив необхідні, довгоочікувані, безпрецедентно глибокі реформи. Коли стало зрозуміло, що агресор саботує міжнародний мирний процес, Кабмін всередині 2015-го розпочав стриману, але системну економічну боротьбу проти Москви. Розпач Кремля від українських санкцій настільки очевидний, що не помічати його може лише сліпий. У виступі ми почули і про недоліки. Прем'єр-міністр запропонував програму дій уряду на новому етапі реформ. Ми з вами, шановні колеги, на правильному шляху. І це повинно стати основою додатку до коаліційної угоди з визначеними дедлайнами підтримки урядових реформ. Ми також уважно вислухали питання і зауваження депутатів до роботи Кабміну. При всій глибині, різноманітності і значущості піднятих тем констатую, демагоги і популісти мимоволі об'єдналися, щоб звинуватити уряд. Чи то в тому, що в нас війна, чи то в тому, що зарплати під час війни не зростають, чи то в тому, що Україна досі не капітулювала перед Путіним. Дратують маніпулятивні розмови колег на кшталт «Яценюк нам не подобається» та «В Яценюка і в уряду низький рейтинг». Панове, низький рейтинг довіри до уряду сформований якраз добре розкручуваний антиурядовими істериками популістів. І ще раз нагадую, це не приватний кабінет міністрів Яценюка, це коаліційний уряд, утворений всіма фракціями коаліції «Європейська Україна». Хочу засмутити вас, але такий самонизький рівень довіри і до Верховної Ради, і до президента України. Водночас, посли Великої Сімки днями закликали підтримати уряд і об'єднатися заради реформ, які запроваджує уряд. Сьогодні маємо висловити тверде «так» і підтримку коаліції «Європейська Україна» і коаліційному уряду, утвореному всіма фракціями коаліції. І всі фракції несуть таку саму відповідальність, як і коаліційний уряд. І все ж таки вважаю, що цей звіт також і оцінка підтримки коаліції свого коаліційного уряду. Щодо тези про боротьби з корупцією. Хочу нагадати, що це і також функція Генпрокуратури та Президента України. Досить перекладати з однієї голови на іншу. Чи не через це весь світ вимагав відставки генпрокурора? Це верх цинізму – звинуватити лише уряд в відсутності достатньої боротьби з корупцією. Це і функція створених НАБУ, і Генеральної прокуратури, та і Служби безпеки України. Уряд передавав численні результати службових розслідувань в антикорупційні органи. Але візи не там. Шукайте і там проблеми. Звертайтесь також і до президента. Це також їхня відповідальність. Знаємо точно, що відставку уряду чекають і у Кремлі. Це пряма дорога до глибокої політичної кризи, якою точно скористається агресор. Україна опиниться перед загрозою призупинення фінансування від МВФ. Напружений коаліційний процес запросто переросте у дочасні парламентські, а потім і президентські вибори. Наслідки будуть для країни катастрофічними. Закликаю вас не штовхати країну до прірви. Це й доказує факт, що наш колега з опозиції сьогодні розказував про якісь наручники, які не одягли на президента Януковича, але є факт, що до білокам'яний не пустили на звіт днями. Певно, шукали голоси для того, щоб зняти уряд. Тому, колеги, знайте, ви говорите про відставку найбільш державницького та антиросійського уряду за всю історію України. До речі, сьогодні бачимо внесено постанову про недовіру уряду, зібрано голоси. Будь ласка, ніхто за крісла не тримається. Збирайте 226 голосів, ставте на голосування і беріть всю повноту відповідальності за те, що твориться в країні. Історія нас розсурить. Дякую.